Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Україна вже офіційно ініціювала процес прибирання Росії, Російської Федерації з Організації Об'єднаних Націй загалом і з Ради безпеки ООН, зокрема. Ця місія здійснена, на вашу думку? Ця місія здійснена, але це складна місія. Тут треба відразу і чесно визнати, що це не легке завдання, і для того, щоб воно було зреалізоване, нам будуть потрібні дуже-дуже потужні зусилля. І дуже правильно, до речі, що наші дипломати ставлять питання зараз не про вигнання Росії з Ради безпеки ООН, а вигнання її з самої організації. Бо статут так складено, що позбавити постійного члена Ради безу його місця, ну, практично неможливо. Оскільки Росія не буде голосувати за своє самознищення, таким чином, очевидно, що йтиметься саме про інший підхід. Треба буде говорити про те, що Росія повинна бути вигнана з самої організації. А відтак це означатиме, що вона не зможе бути і в органі цієї структури. Отже, тут йдеться про дуже серйозну роботу з усіма членами ООН. І зібрати на таке рішення дві третини – це справді дуже складна робота. Поза тим, голосування по резолюціях, де йшлося про засудження Росії, все ж таки показує, що це цілком можливо. Питання зараз, звичайно, стоятиме трошечки в іншому контексті. Але поза тим, я думаю, що при належній підготовці ми можемо підійти і до того, щоб Росію таки вигнали з організації, як країну, яка там просто незаконно присутня. А, кстати, а у нас турецький поток ще не взорван. І голубой поток ще не взорван. А що так? Наскільки вдасться пришвидшити підготовку наших військових для опанування системою Patriot. Так, ну, тому що сказали менше, ніж за 6 місяців, але хотілося б, можливо, якнайшвидше. Ну, давайте до тих термінів відноситись філософськи. Так, ну, оголошуємо півроку, так, ну, навчання може кілька місяців тривати, може швидше, може не швидше. Ну, ми не будемо годувати ворога інформацією, коли, де, як і в якій кількості. Є в нас певна інформаційна от складова, так, ми оприлюднюємо те, що треба оприлюднювати, те, що потрібно знати на загал. І таким чином, тут треба більше зробити акцент на тому, що сам факт передачі такого комплексу, як Patriot, який дійсно, ну, один з найкращих є у світі, так наряду з тими ж самими NASAMS і IRIS-T. Це ті комплекси, які вже у нас фактично є на озброєнні. Чи могли б ми про це мріяти ще там до військової агресії російської, так, ще рік тому? Та ні, звичайно, тому що це було, ну, таке, це була для нас дійсно мрія. А на сьогоднішній день вона вже стала реальністю, і якщо стежина вже протоптана, то, я думаю, жодних питань вже, ну, немає виникати. Питання лише до наших партнерів, щоб якомога швидше нам надавали ці системи. А можливо, і інші системи, такі як сам в ті, скажімо, Франція, Італія має на озброєння. Це теж непоганий комплекс, теж який здатний, як і версія ПАК-3 Петріота, збивати також і балістичні цілі. У нас, звісно, виникає обеспокоєність. Процес розпаду Росії не минучим. Він починається зараз уже. Ми розуміємо, що кожна поразка Збройних сил Росії наближає посилення сепаратистських тенденцій на Кавказі, Далекому Сході, Поволжі. Вже зараз інсайдерські джерела довкола Кремля зливають інформацію про те, що Путіну доповідають про ріст сепаратизму в окремо взятих регіонах. Мова, зокрема, про Чечню, тобто Ічкерію, тимчасово окуповану Росією, а також Татарстан, які мають найбільший потенціал і найбільш незавдоволені ситуації. Як відомо, Чечня, тобто окупована Ічкерія, надавала
одну з найбільших, якби, за своїм обсягом, порівняно з іншими республіками Росії, надавала людей на виконання злочинних намірів Путіна з окупації України. Сім'ї цих загиблих розгвардійців формально, тому що це підрозділи Розгвардії, які контролює Кадиров, дуже незадоволені тим, що Кадиров відправляє їх чоловіків, синів, братів на смерть в Україну, не зрозуміло за що і за які ідеали. Невдоволення не поширюється в Чечні тільки тому, що там є режим тотального терору і тотального контролю. Хоча вже є інформація про формування партизанських загонів в горах тимчасово окупованої Ічкерії, які в випадку послаблення режиму, у випадку зменшення кількості, власне, окупаційного контингенту Росії і його і посіпак з загонів Кадирова, готові діяти на ураження цілей, на спробу зміни влади в тимчасово окупованій Ічкерії і, власне, до загальнородного повстання. Як тільки ці всі кадирівці будуть більшість своїх знищені, і в Чечні просто не буде ресурсу для того, щоб тримати під контролем республіку, очевидно, почнеться активний партизанський рух. Коли почнеться партизанський рух, Росії доведеться виводити частину військ з України, щоб розчавити чкерійських партизанів. Це питання лише часу. Ми це вже бачили в 90-ті роки, і це ми побачимо вже достатньо короткий проміжок часу. Так само варто згадати і про Далекий Схід. Я наголошу, що на Далекому Сході є один з найбільших потенціалів до відокремлення, тому що саме цікаве, тільки на Далекому Сході є загально визнаний місцевим населенням легітимний політичний лідер. Це їхній колишній губернатор Фургал. І його рейтинг серед місцевого населення вище, ніж рейтинг Путіна. Це ключовий момент. Ми говоримо про легітимність влади. Якщо у чеченців поки що немає єдиного легітимного лідера, яку підтримала більшість, то на Далекому Сході такий лідер є. І послаблення репресивного режиму, пов'язаного з загибелью російських силовиків в Україні, призведе до повстання і на Далекому Сході. І у них є готовий лідер, повторюю, того, чого немає в жодній іншій республіці Російської Федерації. І також нагадаю, що це грудень і це якраз наближає нас до дати сторіччя створення цього СРСР і так само, власне, і розпаду СРСР 31 рік тому розпався Радянський Союз офіційно. Путін до 30 числа хотів проголосити про створення нового Радянського Союзу, тобто Союзу України, Білорусі і Росії в форматі так званої союзної держави. Ось і це була ключова ціль російської агресії проти України. Не звільнення Донбасу, не створення сухопутного коридору в Крим, а відновлення Радянського Союзу. Вони хотіли це зробити, вони хотіли фактично денонсувати Біловезькі угоди і на сторіччя Радянського Союзу відновити те, того монстра, розпад якого Путін назвав свого часу найбільшою геополітичною катастрофою ХХ століття. І ми обламали плани Путіна, провалили це. Він не добився нічого. До 30 числа їм не вдасться ні взяти Бахмут, ні досягнути якоїсь більш-менш серйозної воєнної мети. Тому welcome, як кажуть, містер Путін to hell. І повторюю, ми скоро побачимо процес розпаду Російської імперії, як би хотіли чи не хотіли цього на Заході чи в самій Росії. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.